Росія – держава-агресор. І, значить, треба поступати з цієї держави на всіх рівнях, як з державою-агресором. Справа в тому, що Росія зайняла Крим, зайняла землі Донецької і частини Донецької і Луганських областей, але вона не зайняла ні повітряний простір, ні радіопростір, який належить Україні. І ви знаєте, що ні літаки не можуть приземлитися в Сімферополі тільки із-за того, що їх потім не будуть пускати в Європу. А радіочастотний ресурс – це той же самий наш природний ресурс, як і інші ресурси. Це теж той же самий простір, в якому можуть літати, тобто проходити інформацію, як і літаки. Тому то тут треба вже ставити питання, якщо радіокомпанії, оператори зв'язку в Криму займаються радіочастотний простір, вони не повинні бути на ринку в Європі. Їх не повинні признавати там. Якщо телекомпанія, яка є в кабельних мережах багатьох європейських держав і знає, що їх бандитським способом мовлять в Луганську, в Донецьку, вона не повинна бути в цих кабельних мережах. І тому-то, якщо ми признаємо державу Росію як агресора, ми повинні бути теж послідовні і відстоювати.